не сказати, що заповнені на 100%, напевно, навіть на 50% не заповнені, але багатенько сьогодні глядачів, багатенько тих болівальників, які вирішили наживо подивитися матч команд «Динамо» і «Севастополя». Зрозуміти, в принципі, можна, тому що попри те, що Севастополь є новачком прем'єр-ліги, попри те, що у Севастополя вкрай неприємна статистика в очних протистояннях з київським «Динамо», цей клуб дуже амбітний. І ніхто зі спеціалістів не розглядає його як потенційного претендента на виліз прем'єр-ліги за підсумками цього сезону. Враження складається, що Севастополь зайшов серйозно і надовго до еліти українського футболу, судячи принаймні з тих фінансових впливань, які здійснило керівництво клубу в команду. Ну, принаймні, гра Севастополя у перших турах підкреслює твої слова, Олеже. З Чорноморцем дуже рівний матч, нічия 1-1. Чорноморець учасник Єврокубків. Між іншим, з Шахтарем доволі довго Севастополь грав на нічию, хоча буквально за кілька хвилин все втратив. А Шахтар – це чемпіон України. І ось ще одне. Ще один іспит, ще один екзамен для Маріуша Левандовські та його команди. Маріуш Левандовський, колишній гравець донецького Шахтаря, який підкреслював перед цим поєдинком, що матчі з «Динамо» він полюбляє більше за всі інші, що ці ігри для нього фартові, звичайно, що згадуючи про матчі футболці донецького Шахтаря. Стовбелозу. Класне підключення лівим флангом. Тремоліна стигає до м'яча. Навіс у штрафний майданчик. Удар по воротах. Завадило на одному. Ось цей епізод. Андрій Ярмоленко на вістрі. Одразу кілька ударів по воротах ми побачили. Побачили таку трошки хаотичну гру захисту Севастополя. Зараз розберемо цей епізод на повторі. Навіс був від Джермейна Ленса. Він знову увімкнув свою фантастичну швидкість. А хто завадив забити Ярмоленку? Теппі, так, кияни атакують, але тим не менше цього теппу вистачає ось для таких комбінацій та моментів. Який епізод! Тремоліна його створив! Тремоліна на перших хвилинах просто красень. Прориває він свій фланг, немає там йому суперників. Але в цій атаці все ж таки був зафіксований офсайд. Офсайді перебував, та сама комбінація була дуже і дуже змістовною і класною. Ярмоленко, але поки що гостроти більше саме з флангу лівого. І саме туди зараз переведення від Велозу. Тремоліна з м'ячем, намагається фінтити, віддає ближньому партнеру. Лукман, його удар! Всі про це знають. Немає слів. Немає слів, я вам скажу чесно. Не часто такі голи побачиш в чемпіонаті України. І кожен слід цінувати. Певно, що вболівальники Севастополя зараз не вибачать мені емоції під час голу Лукмана Аруна. Але подивіться, який удар вдався Аруні. Ну, і таких емоцій мало, насправді. Хоча з іншого боку, нічого ж не відчували. Нічого не відчували. Якось заспокоїлися гравці київського «Динамо», навіть точніше заспокоїли їх гравці Севастополя. І ось кияни, призвичаючись до манери захисту Севастополя, обрали ось цю цілком правомірну манеру ведення гри і наважились на удар за меж штрафного майданчика. Ну, і бачиш... Це те, до речі, чого не робили гравці донецького Шахтаря попередньому. Практика. І практика, так. І це він демонстрував неодноразово саме граючи і тренуючи Карпати. Кожанов! Коваль не зміг рятувати команду. Точніше, зміг, але на мить здалося, що зараз м'яч відскочить до суперника київського «Динамо». Ледь не гольова атака Севастополя. А зараз момент, номер 7 Бокані перериває суддя на лінії, фіксуючи офсайд. Здається мені, що він був. Живу спостерігав за цим епізодом. Дімарсім Бокані, він звик грати на останній лінії, на лінії офсайду. Максим Коваль, він на ваших екранах. Ну і ще раз. Попередній момент, зараз бачимо помилку Даніло Сілви крупним планом. Правий фланг, простріл низом! Візуально здалося, що м'яч вже у сітку воріт летів. Нарешті Даніло Сілво ефективно підключився до атаки. Ну і знову Семененко. Семененко поки що у складі Севастополя один з найактивніших, один з найкращих. Удар по воротах. Ох, тобі презент. От тобі і подарунок. Не пошкодував себе Євген Хачеріді, не став прибирати голову.
це нокдаун. Грогі. В стані Грогі перебуває Євген Хачирідін. Ну тут приклався, так приклався. Цікаво, з якою швидкістю летів цей м'яч. Ну, можливо, один з видатних хокейних тренерів сучасності в цій ситуації сказав би, тобі не боляче. Саленс розвертається і мчить. Простріл! Ну, коли ось, воно класно, воно класно. Ось вони гольове чуття. Гольове чуття з цього хлопця Демарсім Бокані, а от виконання не вистачило зараз нападнику київському «Динамо». І знову звертаю вашу увагу, шановні телеглядачі, хто починав цю атаку. Її починав Євген Селін. Він знову віддавав на лівий фланг, робочою лівою ногою, цього разу на Ленса, цього разу низом. Божевільного просто голу, бачимо статистику. Майже немає переваги в ударах в «Динамо». Ми йдемо на перерву і почуємося вже після неї. Єв грає для своєї команди на половині поля суперника. Може бути небезпечний удар по воротах. Рикошет! Ось це епізод Кожанов. Абсолютно неочікуваний рикошет для Максима Коваля. І м'яч буквально в міліметрах від стійки воріт. Не пролетів, але так просковзнув. Перепрошую, Голанда. Бокані, як прибрав вже трьох. Бокані. Гол Ільям Бокані. Шикарний гол від Демарсім Бокані. Четвертий гол у третьому матчі. І це вже не тільки гольове чуття, це просто неймовірне виконання, неймовірний дриблінг, неймовірне розуміння ситуації і розуміння своєї переваги над захисниками. Ну, якщо кияни вже забувають сьогодні голи, таке враження, то голи дивовижні за своїм виконанням, за своєю суттю. Та що там, та й за своїми емоціями, які вони викликають не лише у вболівальників. Але, шановні вболівальники Севастополя, погодьтеся, це було дуже, дуже класно і якісно зроблено. Провалилося. Спочатку опорні півзахисники, а потім і центральні захисники Севастополя. І як наслідок, Бокані поліпшив свою статистику. І подивіться, як одним роком Демарсім Бокані прибрав аж двох центральних захисників Севастополя. Відправив їх на відпочинок. У футбольних колах кажуть, відправив зовсім іншому напрямку. Неймовірний гол. Не ображає. Тягне м'яч, віддає під удар Фарлею. Фарлею, ще одна спроба. Удари поки що Фарлею відверто не вдаються. Тремоліна знову йде вперед, пасується з Олегом Гусєвим. Гусєв отримує пас у відповіді від Беланда. Гусєв дуже гостро, навіс від Гусєва, удар не виходить, неймовірний сейф від Литовки. Так, здається, Литовка в останню мить буквально перекинув м'яч через сітку воріта, через його каркас, а пробував Джермен Ленс. Подивіться, як розіграли цю комбінацію. Знову ж таки, на лівому фланзі гравці «Динамо». Гусєв дуже зряче віддавав на Джермена Ленса рятувати свою команду. Ще один навіс. Удар по воротах. Знову Литовка. Ну що ж він виробляє? Безумовно, не дарма ми визнали його, шановні телеглядачі, найкращим у першому таймі у складі Севастополя. Я не здивуюся, що і за підсумками всього матчу найкращим у складі Севастополя буде їхній голкіпер. Ще один навіс кутового. Непогано розібрався. У штрафному майданчику перевалив Ленс. Удар по воротах. І ще один удар. Що сказав би твій друг Кріштіану Роналду? Ні, ну, насправді класно приклався Волозу, спіймав м'яч з льоту. Та не класно. Ну, з льоту такий майстер мав його зловити. Він не доклав корпус, абсолютно не доклав корпус. І якось так дуже м'яко підійшов до цього епізоду, не сконцентрований. Зрозуміло, що певною... Статистика до вашої уваги, володіння м'ячем на користь київського «Динамо», але не беззаперечна, за ударами рівність. Що ж, для вас працювали коментатори Олег Шмід та Олександр Золотогорський. На все добре, шануйтеся. До побачення, відчувайте гру.